Друзі, що означає звільнення Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення для нашої міжнародної підтримки? Давайте розберемо це кадрове призначення, точніше кадрове звільнення. По-перше, не було пояснено ні депутатами, ні Офісом Президента, яка причина звільнення Кубракова та його команди. Формально причина така, що міністерство, яке раніше з'єднали, Мінінфраструктури та Мінрегіону, вирішили знову роз'єднати. Ну, така собі велика реформа. Да? Ми кожен рік то з'єднуємо, то роз'єднуємо міністерство. Але не було пояснено суспільству, а що не так зробило Мінвідновлення, що потрібно було знімати керівника, а відповідно і позбавлятися всієї команди цього міністерства. З неофіційних причин, чому зняли Кубракова, в медіа можете почитати, є три основні причини. Перше. Занадто близько Кубраков та його команда мали спілкування з нашими міжнародними партнерами. Так, тобто проблемою є, коли топ-урядовці, незалежно від Офісу Президента, можуть спілкуватися з послами, зі столицями, з різними відповідальними політиками, з різними агенціями з міжнародної відбудови. І є довіра в такій комунікації. Тобто в будь-якій нормальній країні, яка хоче відбудуватися під час повномасштабного вторгнення, така довіра є плюсом. В нас така довіра і розбудова таких партнерських відносин є мінусом в карму міністра та його команди. Друга причина – Кубраков здав своїх. Це те, що розказували депутатам. І полягало це в тому, що Кубраков та керівник агентства з відновлення Мустафа Найєм стали викривачами корупції і повідомили в НАБУ факт спроби дати їм хабаря за допомогу в фінансуванні якихось проєктів з відбудови. І хотіли дати цього хабаря слуги народу, народні депутати. Цей факт і цю дію в парламенті та в Офісі Президента сприйняли як зраду своїх. Але насправді це єдина правова дія в ситуації, коли чиновники дають хабар. Якщо тобі дають хабар, ти зобов'язаний по закону повідомити про це правоохоронні органи, і в нашій ситуації це антикорупційні органи, Національне антикорупційне бюро і спецпрокуратура. Чи часто ви бачите чиновників топ-рівня, які діють викривачами, які повідомляють про спроби дати їм хабарі? Ну, повірте мені, це буває дуже рідко. Третя причина, і певно, що основна, яка циркулює в медіа, чому зняли Кубракова та, відповідно, попросили всю його команду піти, це занадто муляв Кубраков та його команда Андрію Єрмаку, де-факто віце-президенту України, який вважає, що повинен контролювати всю міжнародну політику і всю внутрішню політику держави. І для Єрмака Кубраков був потенційною загрозою, подіяв досить так незалежно, не боявся Татарова і міг незалежно пояснювати, доносити якусь альтернативну думку президенту Зеленському. І вже в різних анонімних телеграм-каналах кілька місяців циркулюють повідомлення, що Кубраков поганий і його команду треба зносити. Але всі ці неофіційні причини не є обґрунтованими і не є зрозумілими для наших міжнародних партнерів. Вони сприймають таке звільнення абсолютно алогічним. І, на жаль, для нашої країни і для можливості нам генерувати міжнародну допомогу, це звільнення дуже шкодить. Тому що в американців, в європейців основне питання при дискусії в своїх парламентах, при дискусіях з суспільствами стає, а що зробити нам, щоб гарантувати, що наша допомога не буде розкрадена? Окей,
військову допомогу ми надаємо вже у формі зброї. Тобто ми не надаємо Україні гроші. Ми купуємо свою зброю, беремо зброю зі складів, передаємо Україні. Там є певна система цифрової логістики, яка контролює, куди надходиться зброя. До речі, цю систему також допомагали просувати в Мінінфраструктурі встановлення цієї системи в 2022 році. Ось. По зброї все ніби норм, не крадуть, неможливо вкрасти. По економічній допомозі набагато більше питань. І особливо багато питань наших міжнародних партнерів, а як гарантувати, що не будуть красти на відбудові? Саме на великих проєктах з будівництва, з інфраструктурних проєктів. І такою гарантією для наших західних партнерів був Кубраков та його команда. Вони відпрацювали дуже добре і злагоджено з дипломатами всю майбутню інфраструктуру запобіжників від розкрадання коштів на відбудові. І це були цифрові запобіжники, така система як DREAM. Для наших партнерів це виглядало досить переконливо. І якщо виникали якісь питання у партнерів, якісь пропозиції, то їх опрацьовували. Тобто їх в Мінвідновленні чули, слухали, визнавали помилки, а помилки були. Помилки в кожному міністерстві бувають, але далеко не кожне міністерство готове їх визнавати. І за ці 1.5-2 роки роботи Мінвідновлення отримало дуже багато довіри і дуже багато обіцянок. Тобто, по суті, на всіх конференціях з відновлення команда Кубракова, і Мустафани, і Олександра Азаркіна – це були ті люди, які представляли інтереси України і які пояснювали, що нам можна довіряти. Ми не розкрадемо всі гроші і всю допомогу світу. На жаль, вся ця гарантія і вся ця довіра була помножена на нуль після звільнення Кубракова руками депутатів, які, на жаль, не є в нас суб'єктами. І яким прийшло доручення згори, з Офісу Президента, звільнити віце-прем'єр-міністра. Ми бачимо дуже багато заяв з підтримки Кубракова. Майже кожен посол, кожного посольства країн Великої Сімки щось написав відразу після відставки віце-прем'єра. І це були слова вдячності за співпрацю. Дуже рідко таке буває. От якщо ми пригадаємо всі різні попередні звільнення, і за часів Зеленського, і за попередніх часів, таке дуже рідко буває зі сторони західних партнерів, щоб всі в один голос сказали, ну, ми класно співпрацювали, дякуємо. На недипломатичну мову це перекладається таким чином. Нічого собі. Тобто ми 2 роки вкладалися в те, щоб розбудувати гарантії прозорості, підзвітності з проєктів відбудови. Ми налагодили довіру з класною командою професіоналів. Ми довіряємо цим державним службовцям. А їх звільнили? А за що? Тобто чому не звільнили, наприклад, міністра енергетики? Я дуже багато чула від наших міжнародних партнерів зауважень стосовно ефективності роботи цього міністра і цього міністерства. Ми розуміємо, що ще в жовтні 2022 року, коли Росія почала атакувати наші об'єкти критичної інфраструктури, Міненергетики нічого, рівно нічого не зробило, щоб бути готовими до цих обстрілів. І тоді Мінінфраструктури, Мінвідновлення підхопило задачу з захистів об'єктів критичної інфраструктури. Але в Офісі Президента не вважається потрібним комусь щось пояснювати. Ні своїм громадянам, ні міжнародним партнерам. І знаєте, в нас ще є багато дискусій і в бульбашці Фейсбука, і на прес-конференції президента дуже багато звучить про те, що Україні не вистачає професіоналів. Ніхто не хоче йти на державну службу. Нема, люди не хочуть йти на державну службу. І багато причин називають. Декларації не хочуть подавати, маленькі зарплати, всі хочуть красти, тільки ті йдуть, які хочуть красти, а які люди-професіонали, вони хочуть там десь відсидітися, тому що, не дай Бог, НАБУ до них прийде. Так це абсолютно неправда. Люди не хочуть іти на державну службу, а саме професіонали і люди доброчесні, тому що це звільнення – показова страта
державних службовців, які ефективно і якісно служили своєму народові. Я не кажу там виключно про Кубракова, я кажу загалом про команду, тому що в цьому міністерстві було досить багато професійних людей, які працювали злагодженою командою. Коли ти приходиш на дислужбу, декларуєшся, є в тебе велика відповідальність, можуть до тебе прийти правоохоронні органи, в тебе маленька зарплата, величезна відповідальність, і ти працюєш чесно, якісно і професійно. Але за це тебе звільняють, то який це сигнал іншим професійним, доброчесним людям? Іти працювати на державу? Ні. Тому маємо те, що маємо. Це звільнення нашкодило нашій міжнародній допомозі. Всі партнери будуть чекати, хто новий очільник міністерств, чи буде два вже очільника міністерств, і чи зміняться підходи в відбудові. Це, скоріше за все, затримає допомогу для України. І друге, все менше і менше класних людей будуть наважуватися йти на державну службу. На жаль, туди будуть іти конформісти, люди, які бояться Татарова, і люди, які готові бути лояльними до Андрія Єрмака.